на дистанції і дають дьору, і дають прискорення. І я так вважаю, що не можемо ми зараз там умовно ставити на там чи на Порошенка, чи на якогось іншого лідера. Я вважаю, що зараз повинні на ці дистанції виходити вже якісь нові молоді лідери. Ми їх можемо знати, можемо не знати, але так побудована політична кон'юнктура, що він не зможе, майбутній політик, майбутня коаліція не зможе з'явитися за місяць до виборів і вже претендувати на якісь голоси виборців. Думаю, що зараз ще якась там молодь чи не молодь, та же Лана Зеркаль, той же Омельян, яким я симпатизую, які, можливо, і іншого сезону. Чому це потрібно робити зараз? Тому що ймовірність до строкових виборів дуже висока зараз. Як президентських, так і Верховної Ради. Тому ми, друзі, уважно слідкуємо, не зачаровуємося. Буковський тягне боком. Я бачу, що ви вже там підгорає у вас в цьому. Буковський, я би вас просив, отак балансуйте, обсирайте і паралельно Пороха, і паралельно ОПЗЖ, а то ви якось обсираєте тільки Пороха одного. Це а так. Я скажу, що Порох солодший для пана Буковського. До речі, Буковському вітання, і не тільки Буковському, а всім нашим друзям в чатах. І я хочу сказати, що якби насправді конструктивно, можливо, і Буковський під час каденції Порошенка критикували, можливо, було б краще зараз. Ви розумієте, про що я? Можливо, би ми на тій дистанції п'ятирічній, поки Порох правив, консолідувалися би не тільки умовних десь там в компліментах, ще чого-небудь, а й конструктивні. А й в критичний момент висловлювати, але при керівництві він тепер не керує, тепер керує хтось інший. Тому дійсно ми можемо за минуле його казати. А давайте спитаємо, а що він зараз хорошого робить, насправді. От мені було б цікаво, якби був мікрофон такий, знаєте, і пан Буковський, і всі критики Пороха, хай покажуть за цих 2,5 роки, що зробив поганого чи хорошого той самий Порошенко. Розумієте, така штука? Адже ти, коли політик номер один, тебе скрізь висвітлюють, все ми бачимо, прикривають, хтось щось. Дивіться, тільки центральна, тільки Україна телеканал почав говорити про Зеленського погано, вже пішли стосунки доволі натяжні між Ахметом. Чи не так? Що я маю на увазі? Критикувати обов'язково треба, але критика має бути конструктивною. Ось. А насправді, пане Василю, ми побачимо, на цій дистанції вже мають проявлятися ті лідери, які, ймовірно, можуть піти першою скрипкою. І побачимо, але я вважаю, що в цій ситуації, коли політична дуже складна ситуація, всі демократичні сили повинні консолідуватися і висунути єдиного кандидата на наступні президентські вибори. А що скажете ви, друзі? До речі, Хелен, вітаю, дівчинко. Ви вже спостерігаєте за нашою умовною дискусією та певною зарубою. Вам слово. Вітаю, господарство. Ведаеце, заўсёды вось такія эфіры люблю, таму што ёсць магчымасць каму падмяніць себя, пакуль ты тут тэхнічна спрабуеш, як мне пішуць мае мадэратары. Хелен, все класна, выглядаеш класна, але гук як з бочкі. Сябры, прабачце, трансляцыя або з бочкі, або адсутнічае, таму мы выбіраем з меншага зла. Вітаю, сачу, шчыра кажу, сачу за навінамі з Беларусі, сачу за навінамі з Украіны, з еўрапейскіх краінаў і
А вось зараз фраза «саву на глобус нацянуць», вось яна, мне падаецца, як ніколі актуальна, таму што тое, што ў свеце адбываецца, ну, акрамя, ведаеце, такога шок-кантэнту не выклікае. В Украіне сёння хацела бы абмеркаваць з вами падзеі, таму што, на мой погляд, такога характару навіны а-ля 1000 Зеленскага або зганяць на фуршэт на гелікоптэрах, мне падаецца, ведаеце, на фоне беларускіх падзеяў, дзе гінуць мігранты і бойкі адбываюцца на мяжы, таксама эканамічная складавая сведчыць пра тое, што пачалася татальная зачыстка беларускіх прадпрыемстваў, гатуюцца да продажы рашкі, таму мы будзем сёння казаць пра негатыў, а вы будзеце нас збалансоўваць і казаць пра пазітыў. Вітаю. Єлін, невеличке питання до тебе. Чи не бачиш ти певної кальки з того, що зараз білоруси повторюють наші вже помилки? Тобто ми завжди говоримо, білоруси, не повторюйте, замість того, щоб опозиції спрямувати всі зусилля до режиму, так, до Лукашенка, да, опозиція їбаше другу опозицію. Так. А? Так. Так, і дивіться, чи не є це, ну, умовно, в нас зрозуміло. В нас одна опозиція і друга опозиція працює на умовному, одному і тому ж електоральному полі. І немає сенсу лупашити ОПЗЖ, є сенс трохи адекватних прихильників Зеленського, але коли ти лупашиш один одного, то ти по-любому, ну, маєш з цього зиск. Чи не являється зараз це от в Білорусі щось подібним, ну вас ще до того, ну, то умовно того, не екватора навіть, того моменту, коли ви будете вже якусь передомовлятися, ще дуже далеко, бо не всі можуть дожити. Що ти думаєш? Ну, пан Василь, я заўсёды ў гэтай сітуацыі кажу шукаць бенефіцыара, то бок вось той канчатковы атрымавач таго, што адбываецца. Дзейсна, мы зараз вельмі шмат увагі прыдзяляем абсалютна рэчам, якія не патрэбна рабіць, калі ў цябе бойка такая жудасная ў краіне, і ты усялякімі даступнымі, недаступнымі спосабамі спрабуеш гэтую сітуацыю выправіць. І ў той жа час ты разумееш, што пакуль ты працуеш, цябе актыўна гасіць, я на сябе гэта адчуваю вельмі цудоўна. Плюс у нас пачаліся накаты на розных блогераў, на розных актывістаў, вылазяць, ведаеце, нейкія кансервныя кампраматы 10гадовай даўнасці, абвінавачванні, што мы нейкая не такая апазіцыя, або такая, але час прайшоў і ўжо зноўку не такая. Я шчыра кажу, мы учора актыўна абмяркоўвалі гэта, ну, скажем так, кулуарна, але вы ведаеце, што я, як Алексей Гончаренко, ўсё з кулуараў вынашу і распавядаю, што ў нас там адбываецца. І шчыра кажу, мы прыйшлі па выніку да таго, што спрабуюць проста, як і ў вас вы гэта праходзілі, адцягнуць увагу на нязначнае. Гэта роўная сітуацыя з турыстамі, якія прыехалі па візах у Беларусь, і у нас няма размову пра пандэмію. Пры гэтым я заўсёды ў сваіх стрымах чапляю гэтую тэму і кажу, што нам прыходзяць кадры, дзелянкі для пахавання ў 2-3 разы пашырваюць. І гэта не крапкава ў адным месцы, гэта амаль татальна ідзе па ўсёй Беларусі, то бок пандэмія бушуе там у страшных тэмпах. Паралельна з гэтым ад дактароў нашых белыя халаты прыходзяць паведамленні, што з'явіліся спісы КДБ. Раней у гэтых спісах былі толькі апазіцыянеры, зараз там звычайныя беларусы, якія крычалі «мы па-за палітыкай», але кранулася палітыка і выявілася, што ёсць спісы людзей, якія не вельмі патрэбны гэтай дзяржаве. І зараз ідзе татальнае звальненне людзей. Вы не пашлі ў забастоўку, вы меркавалі, што, як учора мне паведамленне адно прыйшло, ну я ж нікуды не хадзіла, і я пішу, дык трэба было хадзіць. Мне пішуць, за што мяне звальняюць, калі я ўдзел не прымала, і я кажу, вось з-за гэтага і прасілі, вы хадзіце з намі побач. Разумееце?
І паралельна з гэтым, калі ты працуеш на зямлі, калі ты заклікаеш да здаровага глузду, да стачкі, да забастоўкі, пасядзіце ў каранціне, таму што вас у любым выпадку звольняць. Гэта факт, ён гатуе прадпрыемствы да продажу на рашку. Яму вы там не патрэбны. Паглядзіце, цудоўнае расследаванне ОМ-ТВ выклалі, як разграбавалі донбасскія заводы. Колькі адтуль тэхнікі было, там шалёныя кошты. Разграбавалі, кінулі будынкі, тэхніку вывезлі. У Беларусі не будзе іншай сітуацыі. Гэта акупант, ён прыйшоў забіраць. І вось гэта вельмі складана даносіць. То бок людзі яшчэ ў нейкай эйфарыі, што хутка гэта ўсё скончыцца і будзе зноўку каўбаса па 2,20 і чэргі за зялёнымі бананамі. Не будзе. Мір змяніўся. Паралельна з гэтым, я люблю, моя улюбленая гісторыя, маскалі яшчэ не вызначыліся, або чекісты беларускія не вызначыліся, з кім я супрацоўнічаў і ў якой бок. То бок я з федерастамі або ім інфармацыю надаю, або федерасты мне інфармацыю надаюць. То бок, пакуль разнапалярная інфармацыя гуляе, гэта то, што кранаецца мяне. Плюс, у гэты ж момант мяне кідаюць на правакатары 2020, і ў гэты ж момант з'яўляецца актыўная фаза. Я не буду зараз скромнай, гэта робіць каманда Валеры Цыпкала, пачынаецца актыўная атака на актывістаў. То бок, супадзенне, не думаю. То бок, што адбываецца, нам трэба зачыніць усіма магчымымі спосабамі галасы. Чаму? Таму што ДМ-сілы аб'яднаныя. Вы ведаеце, ёсць супраціў суполка, ёсць штаб аб'яднаных сілаў суполка, ёсць такія актывісты асобна, якія працуюць, як я, ёсць каманды а-ля Народная грамада, Беларуская хрысціянская дэмакратыя, зараз аднаўляюцца зноўку актывы, і мы не згодны з пазіцыяй, якую нам спрабуюць навязаць невядомыя нам людзі. Я не ведаю, хто такой штаб Цыпкала, я іх не абірала, я не ведаю, хто ім дэлегіраваў паўнаважанні прадстаўляць мае інтарэсы на міжнароднай арэне. Я не ведаю, хто такой Павел Латушка, хто яму дэлегіраваў паўнаважанні прадстаўляць мае інтарэсы на міжнароднай арэне. Гэта асабіста ўзятыя суполкі, такія як я. Я магу ад сябе трактаваць сітуацыю і нейкія свае меркаванні выказваць, але спрымаць гэта як агульную думку ўсяго народа, гэта бязглуздасць. Таму вось гэтыя маленечкія суполкі незадаволеных, мы працуем з зямлёй, мы працуем супраць рэжыму, што мы робім штодзённа публічна. Учора быў падпісаны дакумент, гэта такая выснова Віктара Ганчара, якой проста разнёс рэферэндум 1996 году. Ён зрабіў справаздачу, дзе вызначана, што гэта дзяржаўны захоп, і за 3 дні да публікацыі Віктара Ганчара не стала. І мы, ДМ-сілы, сваімі магчымасцямі, сваёй прысутнасцю легалізавалі гэты дакумент. То бок, мы падпісалі яго як народ, якому належыць улада, таму што легітымнай улады ў Беларусі няма, і ўсе тыя апазіцыйныя суполкі, якія лічаць неабходным павярнуцца да пастулату Канстытуцыі 94 году і стварыць пераходны перыяд для новай Канстытуцыі, яны з намі. Каб нам зачыніць рот, нам неабходна разбалансаваць гэта ўсё і паставіць на вагу нейкія іншыя сілы, якія будуць займацца не пытаннямі Беларусі, не пытаннямі Лукашенка, не пытаннямі рэжыма, не пытаннямі хуйла, а будуць займацца намі, таму што мы тымі пытаннямі ўжо заняты. Вось такая сітуацыя па Беларусі, але зноўку падкрэслю, мы ідзем сваім шляхам, не асабістым. Украінская гісторыя ў мяне гучыць пастаянна. Мы разумеем, што акрамя вуліцы, акрамя сілавога супрацьстаяння нічога не адбудзецца. Гэта зараз мы ўжо кажам публічна, таму што калі лавіруеш у гэтых словах, не даходзіць, не разумеюць. То бок, што іншага выхаду няма, і ўсё больш і больш беларускія чаты напаўняюцца інфармацыяй пра тое, што украінцы такі былі правы. Так што вось такую сітуацыю пакуль маем. Прикро констатувати факт,
що ми були праві. А як ми могли бути неправі, коли ми це пройшли, і це віддзеркалювалося дуже в зрозумілій проекції. Пане Василю, пробачте, переб'ю Так. вас, пробачте. Не прикро, що ми були праві, а прикро, що білоруси не використали наші поради. От так буде правильніше. Ми були праві насправді. І ми не маємо за що прикрість мати. А от що вони нас не дослухалися, це велика біда. Перепрошую. Слушне зауваження. І, пане Василю, от закид, я вже читаю чат Буковського. Каже, Я знаю, у мене відповідь є. давайте відповідь. Почекайте, заступником голови адміністрації Зеленського зараз взяли сина з Медведчуковської партії. Я під адміністрацією президентом разом з Коатом був там. Я не бачив наших націоналістів, да? Бо це вже, я не б хотів, щоб зараз одна група людей узурпувала цю назву. І друге, що я скажу, що чи допускаєте ви, наші шановні націоналісти, що такі націоналісти, як я, як пан Василь, можуть Мати трохи іншу думку. мати трохи іншу думку, і якщо ви вважаєте умовно Петра не націоналістом і так далі, чи можемо ми вважати оточення, чи ту групу людей, чи ті погляди націоналістичними, чи ми повинні або до одних схилитися, або до інших? Є такі правоцентристи, наприклад. Це такий гарний цей. Ну тоді, дозвольте, я вже знову ж таки перепрошую. Ви бачили там прапори свободи? Націоналістів. Я бачив там націоналістів. Русскоговорящих. Причому і багато русскоговорящих. Дуже, дуже дивно. І опять жіночка приходить, я з Криму, мене за рукав потримала, з Дукуата підходили і люди, які народилися в Караганді, україномовні і так далі, так далі. Я не бачив того діалекту, того не чув. Чого? Не знаю чого. А не знаю і я чого, бо перепрошую, мене там не було, але прикро, що не було. От тут я вже можу сказати, це буде правильно. Що я маю на увазі? Якщо на таких акціях були прапори свободи, то свобода, як вони вважають себе націоналістами, наприклад, там була. І були там центристи, які себе вважають, правоцентристи, які себе вважають так само націоналістами, і це правильно, я вважаю, бо ми пливемо в одному човні, як ви сказали. Ні, я так сказав в одному човні, тільки що Порошенка висадили на берег. Так, я розумію. Так от дивіться, я тепер не знаю, бо в моєму чаті, мабуть, друзі не знають, що пан Буковський писав. Так я зачитаю. Дайте хтось відповідь. Як ви відноситесь до того, що голова адміністрації президента Порошенка був Ігор Райнін, який зараз голова ОПЗЖ в Харкові? Мене дуже цікавить ваша аргументація. Відповідаю. Коли Райнін був в адміністрації президента канцеляристом, ви бачили, щоб він був віце-президентом країни або тим таємничим кардиналом, який управляє країною. Райніна ніхто не чув і не бачив. Єдине, що... Він робив свою роботу, організовував зустрічі, перекладав бумажки з місця на місце, робив так, щоб підготовчі процеси йшли, а не займався, не займав функцію клерк займає функцію віце-президента. Я не давав таких повноважень. І його ніхто на це не обирав. Дозвольте продовжу далі. Так ось, Райнін той час займався своєю роботою і він її виконував. Получається, коли вже переобрали президента, він розійшовся доріжками з Порошенком, наприклад. Не знаю, це не важливо. Він що, давав обітницю йому? Порошенку, наприклад. Закінчився термін президентства Порошенка і Райнін попав в ОПЗЖ. Ми зараз судимо, який зв'язок Порошенко 2014 і 2019 року і Райнін 2021 року. Який зв'язок? Я не бачу зв'язку. Інша річ, що він, якщо
наприклад, був в партії Порошенка тоді, я не знаю, чи був, чи не був, він був нанятий не як партієць, а як клерк, то, можливо, в такій ситуації, коли він був в партії Порошенка тоді і перейшов, ну, знаєте, в нас іноді люблять перефарбовуватися не один раз. І це нікого не красить. Жодного політика, якщо він є політиком, не красить те, що він перефарбовується. Так от, в моєму баченні, з точки зору, якщо він дійсно був у БПП і перейшов у ПЗЖ, ну, це негідний вчинок колишнього члена БПП. Але це тепер, а не тоді. А при Пороху він виконував свої функції, і хвостик у нього був настільки розпушений, наскільки може собі дозволити голова канцелярії, не більше і не менше. Тому, шановний Буковський, я не бачу в цій ситуації теми. Я би на вашому місці такого би коментаря не написав в чаті. Не бачу зв'язку. Розумієте? От і все. Пане Василю, якщо можете, чи Хелен, доповніть мене, будь ласка. Ну, мне падаецца, што Буковскі вось гэта мне нагадвае тую супрацьстаячую нам апазіцыю, псеўдаапазіцыю, нагадаю. Я не звяртаю увагу на такія каментары, шчыра кажу. Тым больш зараз на фоне рознага характару вбросы зносяць каналы. Дарэчы, я хацела бы звярнуць увагу, што пан Васіль, именно ваш канал стаў першы, хто потрапіў вось па такую атаку моцную, калі пачалі зносіць украінскія каналы просто тотальна. Гэта ваша гісторыя з інтэрватай. Таму я не буду вашага Буковскага, я не ведаю, хто гэта і якую бязглуздзість. Ні, це нормальний козак, просто він сильно любить свободу. І не бачив у свободі в очах колоди. І він, коли говоримо про свободу, він себе трохи навіть відмежовує. Каже, ми націоналісти. Ну, він добре, що він і нас поважає в тому плані, що він нас не вважає ворогами націоналістів, тих, що вони іменуються націоналістами. Тому йде жива, відкрита дискусія, тому тут немає жодних, ми звикли до цих колючих питань. І щепне це. Якщо ви хочете назвати нас порохоботами, то я не знаю... Чи заслуговуємо ми бути не... Так. Я не знаю, чи коли ми голосували за свободу, чи ми тоді були націоналістами, чи ні. Тому ми зараз не звертаємо увагу. Я вважаю, що ці сили, всі здорові сили, а я вважаю, що свобода, зокрема, вона є союзником всіх об'єднаних демократичних сил. І, можливо, зараз, в той момент, коли потрібно, в нас є вже зовнішній ворог, є колаборанти проросійські і є бездарна влада. Представляєте, скільки у нас ворогів. І ще зараз то Порох в порівнянні з тими всіма. І ангелочок нас. Давайте переможемо перших, других і змінимо третіх, тоді розберемося. Ну, з Порохом... Сядемо за круглий стіл і розберемося. І всі виставимо претензії друг другу, обговоримо їх, закусимо вудила, виведемо Україну на той рівень, який вона була до 19-го року, бо я знаю точно, що ми в такій будемо ямі. Я перепрошую, це ще називається велика срака, де сильно смердить. Перепрошую, що так говорю. Я не схильний до такої термінології, але ми крокуємо у велику біду. Верніше так, нас крокують, нас штовхають. Ми вже летимо по великому рахунку. Біля кордону нашої держави зосереджено 200 тисяч залізям з придурків, яким мало землі, яким мало крові тої, яку вже вони пустили в Україні. Розумієте, в чому справа? І святкувати 50-річний ювілей клерка якогось з таким розмахом і на фоні того, що адекватне людство вимагає відповідей на питання, чому зірвана супер-мега-операція? Чому люди, які не мають таких повноважень, робили такі рішення? Далі, мене ще цікавить, чому ті люди, які відкладали цю операцію, прийняли команду непонятно від кого? Ви розумієте, про що я йду, да? Є офіцери, яким
позвонила, секретарша позвонила, зупиняйте операцію. Та хто ти така? Хто ти такий і хто ти така? Тому гадаю, що зараз ситуація дуже напружена з тим, що є загрози, і якщо це, дивіться, якщо це говорить вже американська розвідка, то вони вже там пугавками не займаються. Це вже вони зроблено серйозний аналіз і серйозна аналітика. І ймовірність того, що може бути велика, і ймовірність того, що коли почнемо бити напад і буде до цього готові, то велика ймовірність, що воно не попре, бо вже це стало явним і ми до цього умовно готові. Ось такий меседж, друзі. Ну, я хотела бы резюмировать, гэта ровно та ситуацию, якую мы з вами не так давно обмяркоўвалі. Нібыта мы перебываем у такім стане, што мы ўжо усе вось крытычныя пытанні па краіне вырашылі, у нас пачынаецца этап выяснення, у каго круцей яйкі сярод там актывістаў, апазіцыянераў, палітыкаў, грамадскіх дзеячоў, неважліва абсалютна. Зноўку я назіраю адну і тую ж гісторыю як у Беларусі, як і ва Ўкраіне. Ад галоўных падзеяў я па вагнерцам я нічога не чую. На конт пандэміі мы толькі статыстыку штодня атрымліваем. Ну, зноўку кажу, гэта пытанне ўкраінцаў, але я дзівуюся, гэта тысяча Зеленскага, як бы яна жартоўна не выглядала, але ну, гэта гішпанскі сорам. Людзі хварэюць страшна, і мы толькі чулі пра цэнтры, якія павінны будуць вырабляць неабходныя засабы для таго, каб выцягваць цяжкіх, складаных. Пакуль пабудуецца нешта, ну, у Амерыкі ўжо такія таблеткі стварылі, што ну, просто пейце як аспірин і все, ну, і не будзе у вас корони. Ви не бачили, на Росії, в Московії був онлайн розіграш вакцинованих спутником? Бачили, так? Да? Ні, я не бачив, мені просто смішно, коли ви говорите ось про такі речі. А ще смішніше, йде прямий ефір, і учасник цієї вікторини виграє 3,5 тисячі рублів. І в прямому ефірі дзвонить ведуча і піднімає переможець і каже, що ви, переможець серед всіх вакцинованих спутником, отримуєте еквівалент 3,5 тисячі рублів на спортивні товари в спортивних магазинах. І вони не встигли виключити там звук, і ця жіночка каже, я не можу це отримати, я больна ковідом зараз. А вакцинована, ну... Я толькі за, нехай лішні хромасомныя вакцынуюцца сваёй скрепнай святой вакцынай. Я толькі за. Я нічога дрэннага не бачу, але нешта яны так касіць пачалі ў букфайзера, мяне гэта трохі напружвае. Не, нехай вакцынуюцца, я толькі за. Я за вакцынацыю, а расіянцам толькі спутнік падыходзіць. Тут я іх заклікаю просто берагчы сябе і абавязкова вакцынавацца, лепей 3, 4, 6 прышчэпак там нехта робіць. Ні, можна подвійну дозу зразу, Хелен, ну. Можна подвойну одразу. Щоб напевно. Можна яшчэ праз дзень рабіць трэцюю прышчэпку, каб зачапіць гэта ўсё, закрепіць. Насамрэч, ну, я шчыра кажу, я на маскалей зараз менш за ўсё звяртаю ўвагу у паехаўшага бункернага ботакснага дзеда абсалютна. Я не ведаю, я просто задаюся адным пытаннем, вось якія краіны вы хацеце пабачыць праз год. Гэта я задаю уладам Украіны. Вось якую вы краіну бачыце, вось якая ваша краіна праз год? Я калі была на плошчы ў Беларусі, я заўсёды да беларусаў чаплялася, мабыць, памятаеце, пытала, пра якую Беларусь вы марыце? Вось у мяне адно пытанне, якая рашка праз год павінна быць пры такіх фактарах, пры такіх складавых, якія зараз існуюць? Якая Беларусь павінна быць, вось на погляд тых, хто зараз мае магчымасць неяк уплываць на сітуацыю, вось што яны павінны пабачыць праз год, праз свае дзеі? Мы кожны, напэўна, павінны задаць гэта тым, хто, ну, у нашым выпадку гэта нелегітымна, яго зносіць патрэбна, і астатнія пасылы немцаў, якія кажуць, такі трыбунал патрэбен, бо нейкая халера адбываецца. Палякі,
у іх просто з літоўцамі, латвійцамі і уже эстонцамі, далучыліся эстонцы да ўсёй гэтай гісторыі, яны разумеюць, што у Нарве далёка не спакойна можа быць, і, на жаль, гэтая ж навалач не спыніцца. І вось якую мэту яны пераследуюць пры гэтым? Якую мэту, я не разумею. Я вчора глядзела шмат відэа па Крыму. І астатняга часу ўсё часцей і часцей мне хочацца гэтыя кадры перакінуць у Беларусь і спытаць, вось даколе вы яшчэ будзеце у гэтых ружевых акулярах хадзіць, і як некаторыя там кажуць, што я ад Шабуцкага была ў шоке, калі ён сказаў, ну, там украінцы нешта прыцягваюць расіянцаў, ну вы ж разумееце, што гэта грамадская вайна. Алло, Максим, 8-й год. Так, мені цікаво, чи Буковський є в чаті, і Так точно. яку відповідь. Ну, мені цікаво, адже запитання було задано. Це дискусія, ну і, до речі, питання доволі таке правильне з одного боку. Ви розумієте? Ні, питання такі піднімати можна, і треба, можливо, їх обговорювати. І насправді... Людхилем, який ваторних серед Білорусі у Польщі. О, Хелен, нам донейт, а тобі питання. І який відсоток ватних білорусів у Польщі, на твою думку, чи за твоїми спостереженнями? Ведаеце, беларусы ў Польшчы зараз прыблізна сябе пачуваюць так, як беларусы ва ўкраіне. То бок у нас тут пытанне ватнасці, яно, ну, за агульным атачэннем яно хутка прыбіраецца. І я ўжо казала, што адно з найгалоўнейшых дасягненняў, якое ёсць у мяне прыватна, гэта тое, што беларусы Польшчы падымаюць украінскае пытанне падчас сваіх акцыяў пратэсту. І тое, што Пуцін хуйло, яны даведаліся таксама, ну, часткова, скажам так, ад мяне, і мае актывісты былі і ў Літве, і ў Польшчы першыя, хто пачаў публічна агучваць гэтыя тэзы, публікаваць іх на сваіх плакатах, і зараз Пуцін тэрарыст, літаральна, калі вы будзеце глядзець Сопот, Варшаву, Познань, Кракаў, тыя актывісты, якія выходзяць, яны ўсе з плакатамі Пуцін хуйло, і Пуцін тэрарыст, то бок тут узровень ватнасці, ён вызначаецца падзеямі, якія зараз адбываюцца, у тым ліку на мяжы Польшчы. Людзі разумеюць, што без ЦУ Крэмлядзяў нічога гэтага бы не было, і плюс я абсалютна ўпэўнена, што фінансаванне таксама людзі разумеюць, адкуль ідзе. Вітаю, вітаю. Хелен, і дуже важливо те, що люди, які в Польщі, вони мають певне оточення. Дивіться, поляки, українці, та несправедливість, яка була в Білорусі, мають відносну свободу і не мають росіянського телебачення. Так. Майже немає. Так. Ну, добре. Оточення москалів. Да, чого вони не мають? Тому що вони зайняті роботою, вони зараз йдуть на працю, зранку до ночі працюють для того, щоб тут прокормитися, Так. передати якусь копійчину рідним, і в них немає вже такого. І цей умовний націоналізм, він, та вата починає випереджуватись, да? Так. Бо якщо десь залишки є, а навколо тебе, умовно кажучи, Адекватні притомні. адекватні люди, тому я вважаю, навіть якщо хтось їхав по якійсь такій причині, умовно не тікав від режиму, то вже з часом вони там стають патріотами, бо ми бачимо, білоруси України, вони не пропускають жодного маршу, вони не пропускають жодної можливості в центрі Києва зробити акцію. Вони не пропускають жодної можливості десь піти, поїхати, Хелен, по містам і десь гучно чи до межі поїхати. Тойво, Тере, файно виглядаєте. Коли Хелен сказала, що Естонія теж долучається, ви не змогли всидіти на місці, і як представник славного естонського народу хотіли би сказати, що, мабуть, міграційний кризис дошел и к вам, по крайней мере, информационно. Но действительно еще нет, только мы проволок это поставили туда, на русскую границу. Так, как этот
профилактика какая-то. Но это очень временно, это никого не держит, наверное. И у нас там идет такая капитальная стройка, в общем. Это только временно, чтобы просто... Тойва, сколько километров, Тойва, у вас граница с болотами? Ну, немного. У нас только 80 километров, и тогда будет большое озеро. И тогда Нарва, там река, тоже 20-30 километров. Так что у нас немного. И Нарва у меня очень такой высокого качества заграничный пункт Союза. Так что там в Южном Эстонии надо было делать это все, чтобы немножко укреплять эту границу. Но пока еще к нам не пришли. И у нас там нет ничего подобного, что Польша, на границе Польши и Литвы, но теперь, как я понимаю, Польша на границе Польши. Так они там очень больших проблем. Так что у нас пока еще все спокойно, нормально. У Польщі наш повний нерободещиця досі не легалізував. У Польщі миротворець для заборони у Шенген негідників. Питання, чому білоруси та ось такі лениві, як Дещиця, чи щось роблять? Послом Дещиця, да, в Польщі, Василь Васильович? Так, Андрій Дещиця. І класний українець, справжній життєлюб і великий антипутінець, отак я скажу. Тойво, дуже приємно, що ви доєдналися. Перше були в чаті, тепер разом з нами. Додасте нам дійсно не тільки Хелен білоруську перчинку, а й перчинку з Естонії. Завжди вам раді. Дуже приємно. Очень с большим трудом понимаю, конечно. Це нормально. Хелен, а міграційна криза в Білорусі може бути, що вона вже вичерпана і все завершується чи ні? Ну, по попередніх таких, давайте я буду опиратися на своє міркування, тому що по огульній картинці відовочно, що їх нема послаблення, тому що зараз приходять з межі кадри, яны жудасныя, тому що туристи, гэта карэктна называць турысты, яны не мігранты, тому што дзейсна уклееныя турыстычныя візы і яны кароткі тэрмін маюць права знаходзіцца на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, і па гэтай турыстычнай візе яны абмежаваны тэрытарыяльна. Але на ўсе запыты павярнуцца нават дадому няма ніякай магчымасці ў іх, таму што чэкісты іх трымаюць і ўсё больш і больш публікуюць польскія СМІ. У іх ёсць магчымасць здымаць каля мяжы нейкія сутычкі паміж слабавікамі і турыстамі. І сёння нам літаральна ўвесь дзень прыходзілі кадры боек. Людзей збіваюць і вымушаюць кідацца на калючы дрот. Гэта у тым ліку міжнародны скандал, ну, зразумела, якога характару, да, і учора нарэшце, падчас саміту Еўразвязу прагучала фраза, што антычалавечыя прынцыпы выкарыстоўваюцца Беларусі. Тут ужо пытанне стаіць, што Еўразвяз усё больш і больш звяртае ўвагу на тое, што парушаюцца не проста правы чалавека, а ствараюцца умовы, пры якіх чалавек можа загінуць. То бок гэта ідзе мэтанакіравана, а гэта ўжо, ну, прабачце, супрацьчалавечнасці падзеі, і яны караюцца ўжо, ну, іншымі, скажем так, судовымі інстанцыямі. Таму трыбунал непазбежны, і вось зараз хваля бежанцаў яна прайшла. То бок мы атрымліваем менш інфармацыі з мяжы, але трэба разумець, што іх расцягнулі з адной крапкі, іх не стала фізічна менш. Іх расташавалі ўздоўж мяжы, і Польшча паведамляе, што крапкава
200-300 чалавек спрабуюць у розных месцах скавырнуць мяжу, што называецца, і зрабіць сабе умоўны калідор. І там сітуацыя патавая. Чаму? Па-першае, там страшная хваля ковіду пайшла. У гэтым гандлёвым цэнтры, не ў гандлёвым, а ў транспартна-лагістычным цэнтры знаходзіліся людзі, вялікая скупчанасць, і яны татальна пачалі хварэць. Іх зараз адтуль вывезлі і расцягнулі ўздоўж мяжы. Плюс маленечкія крапкавыя лагеры ствараюцца, прыходзяць зноўку паведамленні, але якога характару лагеры? Людзі выкапваюць сабе зямлянку, дзесьці там нешта накідалі, і вось так яны спяць. Отак робляться партизани в Білорусі Ну, гэта арабського курдскія походження. партызаны. Да, яны беларусам паказваюць, як гэта ўсё адбываецца насамрэч, але ўсё больш і больш паведамленняў прыходзіць іменно пра тое, што адбываюцца бойкі і сутычкі паміж вось гэтымі беларускімі сіламі, скажем так, і курдскімі сіламі. Ну, там і курды, і сірыйцы. Зараз прыходзіць паведамленне, што нібыта з Афганістана мы маем групу прыняць чарговых турыстаў. І сьогодні... Дещиця – це неефективний посол. Його треба замінити на мене, Стерненка чи Гіра Снайдерса. Чому поляки від мене вперше чують про можливе використання переліку миротворця для тотальної заборони заїзду до Шенгену? Полякам ідея сподобалася, кажуть. Хто за те, щоб Стерненка, Трампа з Києва або Піра Снайдерса зробити послом замість Ну, Дішна? Піра можна, а Стерненка не хоче. Ага. Так що 50-50. 50-50, да. Так што сітуацыя з мігрантамі, яны не могуць вылеціць. Сёння было скасавана 2 рэйсы. Павінны былі вылеціць больш за 200 чалавек. Сёння абгрунтаванне з Балбатэ прыйшло, што еўрапейцы не заплацілі за пералёты. От так. До речі, про емігрантів, верніше так, про тих туристів, які приїхали в Білорусі і хотіли ненароком потрапити в Європу. І в мене був стрімчик в понеділок, і я зустрівся з хлопцями з Гродно. Городні вашої. Так ось, що вони мені сказали. Вони сказали, що тепер вони вже проникають у місто і є моменти пограбування. Тобто цього хлопця, що я з ним розмовляв, його друга, пограбували і він викликав ментов ваших. Менти приїхали і заламали йому руки. Він каже, що ви мені ламаєте руки? Вони мене пограбували, але він відбився, бо він міцний був, хлопчина. Дав торис тому, зламав йому носа, тому чуваку, а той кричав, що в мене ніж, давай гроші, а той з банкомата гроші витягнув. Розумієте, про що мова? Пан Василь. Єлен, докажу до кінця. І ситуація яка? Відпустили його, бо він якби аргументував, а він каже, а що ви йому руки не ламаєте, що він мене цей? А він каже, типа, закордонний турист тут, йому можна. Отака ситуація, друзі, це абсурд. Хелен, будь ласка. Ну, гэта лагічны паслядоўны крок, якой яшчэ быў спрагназаваны месяц таму. Наступний. Так, таму што грошаў у іх няма, іх абадралі як ліпак. І у людзей, ну, шчыра кажу, ну, напэўна, калі б у мяне была настолькі крытычная сітуацыя, ну, відавочна, я б не пайшла грабаваць, я б пайшла па смітніках, па-першае. Вось. Але ў той жа час гэта ўсё прагназавана, таму што людзі ад адчаю дапамогі няма, каб вы разумелі. 700 000 еўра еўрапейцы накіравалі Чырвонаму крыжу ў Беларусі на дапамогу з вырашэннем мігранцкага крызісу. Што па факце мы бачым? Шаурму за 15 рублёў, да, у нас навіна была на тым тыдні. Шаурма, скандал быў, шаурма при выездзе каштавала 3 рублі, потым яна за дзень паднялася ў 5 разоў, стала каштаваць 15 рублёў. Каб вы разумелі, 15 рублёў гэта, ну, па $2,5, гэта $6, да, шаурма каштуе. Да, правильно. На Фархат її сам особисто робив, мабуть. Вось, разумееце, і ну, вось скачок такой з долара на $6, неяк яно так балюча. Плюс тэлефоны, каб было зарадка $100 20%. Калі не можаш заплаціць, ідзеш працаваць, то бок, ну, такія вось лагера нагадвае, да, то бок не можаш
не маєш коштів, іди працюй. Ось, на що наші білоруси пожартували і сказали, вот де тунеядців треба шукати. О, дивися, Хелін, виходить, у нас 2 раба, а в Білорусі 2 араба. Так, нечто на кшталт гэтага. Може навіть не 2, а 3 араба. Что господин Тойво скажет на эту тему? Господин Тойво, я думаю, вы поняли уже все, я забыл, извините, пожалуйста. А господин Тойво как будто порно смотрит. Вроде бы все понятно, но ничего не понятно. Половина понятна, половина нет. Я понимаю, что речь идет о мигрантах Беларуси. Но подробности, пожалуйста. Речь идет о том, что мигрантов уже обворовало государство и те, кто их привез. Обобрали как липку. Тихо. Рекомендую білорусам контактувати у Польщі з башкіром Семеном Скребецьким. Замовляйте йому сюжету для його картин. Вони у нього просто малюнки бомбічні та епічні. Не знаю, чи почули ви. Я Почула. знаю про кого це. Семен Скрипецький, це є такий москальський блогер, який топить проти Путіна. Отак. Вот таке. Цікавий канал. Так, то его я не договорил. То есть сначала их обманули, потом ободрали спецслужбы и белорусские власти, и сейчас простые белорусы уже добивают. Да? И у нас все-таки во многих европейских странах такое ощущение, что Лукашенко это маленький персон. Там позади Лукашенко, конечно, Путин. И Россия. И нестабилизация Евросоюза и так далее, и так далее. Это такой прием такой Путина. Но, конечно, почему такой взрыв так называемого туризма в Беларусь из Среднего Востока? Это просто удивительно. Ну и, конечно, Европа, по-моему, это не резиновая. Мы можем значит, как это? Мы можем обработать заявление, когда это будет все легально и нормально, и через официальные пути, и тогда, но это нелегальные мигранты, которые хотят просто вырваться как-нибудь нелегальной пути в Евросоюз. Но, конечно, мы не можем это делать. У нас уже было один раз в 2015 году такая большая катастрофа. Но сейчас и с одной стороны сейчас такой, ну я не знаю, в Западе это говорят, что это гибридная война. Просто, где просто употребляют живых людей, чтобы провести эту войну. Біологічна зброя, друзі. А тим часом ще одна зрадонька прийшла з Європейського Союзу. Давайте ми послухаємо, як палали пердаки в цих двох Макшан. Персонажів Так, друзі, легкого жанру. да, в Німеччині новий канцлер і в Німеччині новий міністр. По яким у нас справам зараз вони скажуть. Ну, коротше кажучи, Від зелених може. Да. Сертифікація Північного потоку зупинена, так як там є певні вимоги, зауваження до того, як він прокладався. Давайте послухаємо, як наші за перебриком, наші друзі в кавичках це коментують. Не сильно приятная новость. Новым канцлером Германии официально стал представитель социал-демократической партии Олаф Шольц. Таковы итоги коалиционных переговоров в Бундестаге, которые длились почти 2 месяца. Также в немецком парламенте сформировалась светофорная так называемая коалиция, состоящая из СДПГ, зеленых и либерал-демократов. То есть партия Меркель официально за бортом. Как, собственно, и уже сама Ангела Меркель. Но главная сенсация
это все-таки назначение новым министром иностранных дел Германии, отъявленной русофобки Анны Лены Бербок из партии «Зеленых». Ее главная цель... Я її ніколи не чув, але я вже починаю поважати цю владу. Я її вже люблю. Уничтожение Северного потока-2 первыми на новость реагирует официальный Киев. Министр иностранных дел Кулеба только что призвал новую немецкую коалицию ужесточить свою позицию в отношении Путина и трубопровода. Слушаем Анну Лену Бербок. Главой МинФРД станет Анна Лена Бербок. Она всегда об этом мечтала. Она добилась своей цели и получила этот пост. Германию можно шантажировать ископаемыми энергоресурсами. Мы убедились в этом на собственном опыте в случае с Россией. Северный поток-2 не нужен Европе и не сделает энергоснабжение европейских стран надежнее. Вот уже на протяжении нескольких лет это проект российского режима, задуманный против Украины и против общеевропейской энергетической политики. Не случайно же почти все европейские страны выступают против этого газопровода. Несмотря на все это, старое правительство Германии все равно активно продвигало этот проект. Что бы вы сделали с Северным потоком-2? На мой взгляд, мы не можем позволить завершить этот проект. Я считаю, что Красуня. очень важно быть арьергард пассивными в отношении этого проекта. С одной стороны, мы получаем из России, к примеру, много нефти и газа, чтобы мы могли пережить зиму. Это означает, что нам нужно разговаривать с ними. Но я считаю, что господину Путину нужно сказать, так не пойдет. Санкции, я считаю, в настоящее время очень и очень правильно. Навіть дітям вже в якомусь початкових класах розказують, як. Ну, дивіться, ніхто не чув такої жіночки, дивіться, і всі думали, ох, така от... А Анжела вже, чесно кажучи, багато Все, разів... Анжела збитий льотчик, і Да, Анжела в штангу розуміє, вже що вона почала вже... бити, да, почала бити штангу вже раз за разом. Причому зараз... Коротше, по-другому скажу, Анжела Налуза давно провалилася, а ця дівчинка реально свіжа кров, і вона не лицемірить. Ви розумієте? Вона каже те, що вона повинна казати. Польщі Фелікс Дзержинський своїй сестрі писав: «Я не оббиваю людей, лише росіян». Пам'ятаємо. Поляки підтверджують достовірність цих слів Фелікса, який помстився за страждання поляків від московітів. Ось тут у моєму чаті пишуть, Леля Гулькіна, сябри, я вас бачу, читаю, дякую щиро, що активно сьогодні у мене все. Я напишу, я вам скажу, Анна Лена это мощнейшее сочетание в одном имени, дай бог, Европушка проснется. Але я вам хочу сказать, что я так, сочу час от часу, да, ну ладно, там Байдена мы отрымали у Америки, разные меркования. Але, глядите, в Молдове пришла Майя Санду, да, такая, да, з джазу. Ось я кажу, я гляжу на гэтага анёла з, пробачте, стальними бубенцами, і я так розумію, що яна яшчэ дасть усім просрацца, пробачте мой французский. І зараз тое, што мы у палітыкуме нямецкім назіраем, па-перше, там сацдэмы прыйшлі, што нам асабіста імпануе, вось, і плюс вось стварылася такая дзейсна коаліцыя, якая расіянцам будзе добра дупы падпальваць, гэта не Ангела, гэта далёка не Меркель, і мне падаецца зараз погляды Нямецчыны на 180 разгарнуцца. Чаму я, безумоўна, вельмі рада, і я яшчэ раз скажу, я бы вельмі хацела, каб Беларусь стала той краінай, якая дапаможа разваліць Рашку. А я хочу перефразувати трошечки, коли Хелен сказала «это недалеко Ангела Меркель», я б сказав «Ангела Меркель далеко, а эта девушка, вот тут она и делает эту политику». Вот так, немножко по-другому. Так. То его? Да? Какой вопрос теперь? А в контексте сказанного этой фрау, пана Василия... Скобеева, да? Трамп каже, не чіпайте Мокшанську болотну пенсіонерку бабу у штазі. Вона десь там за Шрёдером вже буде йому це, і каву йому і робити. Так, йому буде десь. приватною секретуткою. Так, Шрёдер Шрёндером, а вона Шлёндром. Штозі. Ну да, да.
Кто его, пожалуйста? В контексте сказано германским министром иностранных дел. Но, в общем, там у нас в новостях и везде очень такие или разные очень такие мнения. Но сейчас как будто остановился этот поток 2, хоть временно, и может быть все-таки есть какая-то мысль, надежда или что, я не знаю. Это мое впечатление, что может быть этот русский шантаж так не очень легко воспринимается все-таки в Европе. Так что это может быть так или иначе. Вот видите, сейчас я не знаю, как там у вас в Украине или Беларусь, но Европейский Союз как будто очень резко делает свой этот зеленый поворот. И поэтому сейчас энергия все очень это очень большая цена на этот поворот, потому что в общем-то такие чистые средства энергии еще не готовы. Мы не можем еще отказаться совсем из них. Но, скажем, в Эстонии, например, сейчас ветряная и солнечная энергия это где-то 25% общей продукции энергии в Эстонии. А в Европе то же самое, что это все сейчас, по-моему, слишком такой быстрый поворот. Это Европейская комиссия очень быстро хочет это все делать. Но, к сожалению, там есть очень высокая цена. И мы сейчас, хотя теперь у нас это энергоносители стали подешевле опять. Это было где-то месяц назад, это был ужасный рост цен, но сейчас опять все успокоится. И в общем, это очень хорошо, что Эстония, в общем, русского газа почти не употребляет. Так у нас очень мало газа. И нефтепродукты тоже в основном мы импортируем из Запада, из Норвегии, из Великобритании и так далее. Там, где и газ тоже у нас мы делаем поворот на запад. Это маленький газ, который этот Газпром нам продает по высоким ценам. Это довольно маленькая доля эстонской экономики, и мы уже поворот делаем на Норвегию. Это же очень маленькая страна, мы очень мало употребляем, так что мы можем покупать это везде угодно, а не с России. В 2026 году, например, мы отключаемся от российской электросистемы совсем. Так что у нас уже строятся сейчас электропроводы в Европу, газовая труба уже в Швецию, электрокабеля в Финляндию. Так что это через 5-6 лет мы будем, в общем-то, довольно свободны от российской энергии. И я вижу, что в будущем
то есть будущем, конечно, весь мир идет в направлении, где нефть и газ и эти ископаемые из земли нельзя употреблять без конца. Нельзя таким варварским способом относиться к тому, И что... особенно еще так, как это делает Россия, например. И продает свои все. Так и все. У меня такое впечатление, что Россия сейчас понимает это все и хочет взять последнее. Что можно брать, и это с такими ценами, как еще можно еще сейчас это делать. Но через 20-30 лет будет конец. Если Россия не будет развивать другую экономику, и эти 40% все равно будет сырьевой экономикой. Так что мы двигаемся сейчас очень быстро, в общем, в сторону как эти источники энергии, которые восстанавливаются. Альтернативные источники энергии. Да. Возобновляемые. Например, сейчас планируется, уже проектируется самый большой ветреный парк в Балтийском море, самый большой в Европе. Так что это будет Эстония, Латвия, Литва, все будут оттуда получать. Уже почти проецируют, что этот огромный парк будет давать половину электричества Эстонии. Так что мы идем в эту сторону, и у нас есть тоже еще это такая сланцевая энергия. Да? Это тоже потихоньку все исчезает и заменяется каким-то этими источниками энергии, которые можно восстановить. И в общем-то, сейчас это идет. Но это очень дорогой процесс. Так что по ценам это очень дорогой процесс. Это не просто так, что сегодня зеленый, сегодня грязный, завтра зеленый. Нет, это такого не будет. Это будет очень такой утомительный процесс, очень такой длинный процесс и очень дорогой процесс. Ничего не будет. Тойва, никто не говорил, что будет просто и будет легко. Но начало сделано, а когда вы сказали 20-30 лет, ну, я перефразирую, а я скажу 2-3 года. Давайте 20-30 добавим 2-3 и разделим напополам. Пускай будет 15. Ну, это инвестиция в будущее. Мы еще не почали. Это, в общем-то, такая вещь, которая сейчас очень серьезно говорят. Это уже начали, я помню, 17-х годах, 70-х. Тогда уже начали, что нефть исчезает, все это. А сейчас это очень серьезно. А тогда уже нет еще. Тогда попробовали то, попробовали другое, ничего не вышло. Атомная энергия, нефть, газ, все возвратилось. А сейчас очень серьезно. Сейчас действительно серьезно. Сейчас уже наша экзистенциалистическая проблема. Мы не можем просто идти такой сырьевой дорогой. Никак не можем. Но посмотрим, может быть, Россия продает еще Китай немножко, но они тоже будут постепенно идти на зеленый путь. Сейчас просто это необходимо.
мы не можем идти по грязному пути уже. Хелен, прошу. Например, Да, мне цікаве повідомлення я в же чаті. чувствую, сейчас ноябрь у нас в Эстонии самый ужасный месяц. Так, еще не, уже не осень, еще не зима, серый, дождь все время. Зимы уже вместо снега уже дождь все время только. Так что темно и некрасиво сейчас, я должен сказать. Ничего. Да, это сейчас уже отключаются эти рождественские огни, и тогда будет это все нормально. А сейчас у нас вот у меня за окном дождь идет, совсем темно, 2 плюс 2, не осень, не зима. Так что все это лед исчезает. Все, это ужас какой-то. Это так что препятствует. Мы не можем исправить этот землю. Но мы можем препятствовать этим процессам. И мы должны это делать. Иначе мы просто не выживем. Уже наши дети уже будут страдать ненормально обстановкой. Так что сейчас есть это время, и постепенно сейчас уже такие богатые, полубогатые государства это поняли и уже начали это делать. Конечно, третий мир и такие, как сырьевые гиганты, как Россия, еще нет, наверное, но они должны это делать. Ничего не поделаешь. Так что могут бороться против этого, но это не поможет уже. Сейчас уже, так сказать, начало сделали, и дела пошел. Так что... Хелен, пожалуйста. Так, у мяне Ілона, пробачте, Інна, кажу, Ілона Шушунова спытала, ці ёсць справы ў Гаагу. Я беларусам хацела бы нагадаць, што судовыя справы такога характару, яны трываюць, ну, не проста, мне падаецца, гадамі, а дзесяцігоддзямі. Вось, таму тут або ішак здохне, або падзішах. То бок тут спадзявацца, што пры нашым жыцці некія вынікі гэтых судовых справаў відавочна. Нямецчына і Літва ўжо падалі частку, але зноўку кажу, гэта ўсё, як паказвае практыка, Боінг збілі ў 2015 годзе. 14, прабачце. Вось. І, ну, пакуль нічога такога, скажем, што надавала надзею, што хутка хтосьці будзе пакараны, няма. Адзінае, што, ну, зноўку гэта інвестыцыя ў будучыню. Магчыма, мы здолеем потым даведацца пра злачынствы, пра сем'і злачынцаў, то бок гэта ўсё будзе цягнуцца шлейфам, ужо па дзецях пройдзецца і па ўнуках, канешне, таму што будуць казаць, што ты там сын чэкіста, ўнук чэкіста, беларусы ж нічога не забываюць. Вось, таму я да чаго кажу, не спадзявайцеся на хуткія вынікі. Нават калі будзе адбывацца судовая справа, адзінае, што калі я кранулася пытанне Нюрнбергу, то выявілася, што суд Нюрнбергскі стварылі літаральна за год. То бок там не была справа, яна не цягнулася доўгі тэрмін. Гэта ўсё хутка, і рашэнні былі прынята хутка, таму я спадзяюся, што па лупатаму і прыцягнуць хуйло ў тым ліку. Я яшчэ раз скажу, гэта дзве пачвары, ось, якія трэба судзіць. І я спадзяюся, адзінае, што наконт хуйла я мяркую, што не хопіць сілаў. Хелен, в мене є питання, верніше відповідь на це питання продовжити. Що я маю на увазі? По-перше, суд у Нюрнбергу був не один, їх було
Так. 14 чи 15. Перший був, це той, коли судили вище нацистське командування. Так. Це був перший. Потім їх було ще, здається, 13 після того. Більш дрібних. Судили другу, третю, четверту там ланку нацистів. Ось. А що я маю на увазі? Цей суд був над переможеною країною. І судили її країни-переможці. А Росія поки ще не переможена. І якби вона вже стояла на колінах, тоді була б зовсім інша історія. Тому цей суд, який зараз буде у Газі, він трішечки дивиться на розгляд цього питання трішечки під іншим кутом зору. Ось. І хоча, здається, зараз доказова база може збиратися значно швидше, але не треба забувати, з одного боку є адвокати сильні, як з одної, і з другої сторони. І тут немає того, хто реально програв війну. Тому і справи всі ці йдуть значно довше. Знову, пан Василь, тут я би розглядала питання у контексті гэта злочинства супроть чоловічості. Ну, так і заочно можна судити, тут не обов'язково, але все-таки мають бути Треба зібрані. доказати. Саме складана у нас справа, як кажуть, ну, скажімо так, наші активісти, які займаються справами по тих, хто був репресований під час вельми моцно, і кричать, что так мало кейсов, там литерально, ну, десятками, покуль мы можем налічить, і необходимо розуміти, що ми повинні прийти у такого характеру суд, такого формату суд, просто з кейсом, який немагчыма скасаваць. Само собою. Тому що чоловік, який проходить гэта літерально штодня, вось гэты жах увесь, ён же дае сведчанні, ён павяртаецца так або інакш. І калі адвакаты не адпрацуюць кейс такім чынам, што ён будзе безабгрунтавана просто, ну, то бок там будзе жалезабетонна выйграна справа, па-іншаму яны не могуць гатавацца, таму што вось гэты удар, і гэта будзе прэцэдэнт, калі збітага, закалечанага, закатаганага чалавека на такім узроўні судзе выпраўдаюць катаў. То бок тут необходимо разумець, што беларускі бок сутыкаецца з пытаннем, мы не можам прапусціць памылкі, мы не можам халатна аднесціся да гэтых справаў. Таму гэта займае час. Так, по-моєму, хтось там ще сказав слово, чи мені здалося? Я думав, пану Василю Донайт прийшов. Чи то Хелен був голос? Мабуть, я. Так, мабуть. Ну що ж, хочу сказати, друзі, що 22:29 наш стрім вже пройшов 1,5 години, і мені цікаво, чи є ще нагальні питання, які ми можемо сьогодні обговорити. Хелен. Асноўнае, у нас пандемія, у нас злачынствы, пішуць, але ж забілі Тарайкоўскага на вачах ва ўсіх у прамым эфіры, хіба ж гэта не доказ? Ілона, я баюсь, што гэта не доказ, таму што неабходна сабраць сведчанні. У нас у маем, скажем так, у маем атачэнні ёсць чалавек, якой быў непасрэдна там і бачыў усё на прыватныя вочы, але з мэтай бяспекі зараз сведкі, якія прысутнічалі ў гэты час падчас вось гэтых падзеяў, як і ў справе Рамана Бондарэнкі, іх імёны не агучваюцца, таму што несецца пагроза жыццю прамая. Таму, паверце, кейсы працуюць і спецыялісты працуюць і робяць усё дзеля таго, каб мы не стварылі сваімі рукамі злачынства, калі выпраўдаюць катаў. Таму трошки цярпення, сябры. Цікаво, я бачу у чаті пана Василя є Буковський. Буковський, напишіть, чи вичерпна була дана наша спільна відповідь. Я зачинав, пан Василь завершував. І хочу привітатися з Абдулом Мазарі. Абдул Мазарі є в чаті. Та з усіма друзями, хто тут є так само. Ось, друзі, дякую. Ну, Буковський, я не знаю, чи ви швидко відпишетесь. Ось. Мені була б відповідь цікава. Хелен, як думаєте, Буковський відпишеться? Щиро кажу, мені все равно.
Ні, я розумію, але питання, коли ти даєш запитання, ти чуєш відповідь, і ти маєш її або мати вичерпну, або доповнення, або додаткове запитання, або ще що-небудь. Ну, коли мэта образно. было забрать ваш інфармацыйны час, то вы уже страцілі для яго цікавасць, тому што ён сваю, скажем так, мэту выканаў. А калі дзейсна хацеў пачуць адказ, то далей, ну, гэта называецца дыялог або дыскусія. Тут усё залежыць ад мэты, з якой былі паведамленні накіраваныя, таму тут я застаюся, што называецца, пакуль у неведанні, таму што насамрэч не разумею, што за чалавек, хто ён, таму без абразаў, але моя галава занадта занята беларускім пытаннем, каб я звяртала ўвагу на рэчы, якія зараз не могуць спрыяць вызваленню маёй краіны. Не розумію, Келен. Ну і так само бачу в чаті є Куат. Куат, вітаю. Тіль Майдани, друзі. Вітаємо. Вітанечко. І мені цікаво, знаєте, йде 20-й партійний з'їзд, і перед самим обідом питає, які будуть запитання з залу. Ну, стає один з депутатів тих ще совєтських, комуністських, та й каже, а скажіть, будь ласка, чому перестала продаватися в магазинах олія та масло? А йому кажуть, знаєте, що зараз обідня перерва, і ми після обіду вам дамо вичерпну відповідь на ваше запитання. Ну і проходить обідня перерва, кінець уже засідання, і знову запитання, каже, з залу є. А один стає і каже, слухайте, каже, я не буду вас питати, куди поділась олія та масло. Ви мені скажіть, куди подівся депутат такий-то, який рядом сидів зі мною. От така ситуація. До чого я веду? Колись, якщо ти задав якесь запитання, і владі це не подобалося, тебе могли стерти з землею. Живем по Орвелу, відавочна. Я не так давно себе так, я, видите, зайшла у краму, черговий раз за серце взялася. Я хотела бы зараз показники поглядеть инфляции в Украине, потому что я это памятаю цены того года, коли я толькі приехала, і я яшчэ адаптавалася до ўсяго і спрабавала зразумець, колькі бюджэт маёй сям'і, колькі неабходна грошаў. І зараз я сама себе ловлю на думке, что павялічыць бюджет у 2 разы гэтага недастатня. Мой бюджет зараз значна павялічваецца, таму што ну, я, мабыць, на алеі прывяду прыклад. Калі я прыехала в Украіну, алея каштавала 27-32 грыўні ў залежнасці ад круцізны алеі. На сённяшні дзень я сёння схадзіла ў краму, і ў мяне алея каштуе 52 грыўні. І я щиро кажу, пан Василь, я офігела, тому що... І я фігею, а я про це попереджав 3 роки тому. Ну, 2,5 роки так точно. Тому що нікчема, коли йде до влади, абсолютно, у них же казна порожня. А у них витратних статей дуже багато, а прихідної частини значно менше. І де вони мають гроші взяти? Звичайно, вони роблять і це все піднімають. Так, ми знаємо, що у світі на продукти різноманітні харчування сильно зріс попит. І ще хочу сказати, що під час цього моменту, коли відбувався ковід, багато країн світу залиті такими гарними грішами, в економіку вкидалися. І ці гроші ніяк не могли не вплинути на ріст цін. Тобто це все зрозуміло і ясно. Але ми олію не завозимо з-за кордону. Ми багато чого виробляємо саме. Тому, якщо внаслідок цих всіх моментів ціна могла би і зрости, ну нехай на 10-15%. Тому що ми не відірвані від економік світу, фінансова система, вона працює і вона відгукується. Тому в цій ситуації хочу сказати, що вся повнота відповідальності лежить на теперішній владі. І це таким чином є грабунок власних громадян. Я по-другому сказати не можу. Але їм треба викручуватись якось. От вони включають верстат, друкують гроші і при тому всьому, що все-таки долар стоїть на місці. Тобто цінова політика могла би. Просто обіцінився в такій ситуації долар і так само євро. Василь Косакач наш з вами сябра цудовний пише, якби це було при пороху, то всі б казали, до чого тут порох. Ні, Василь, я категорично не згодна. Тому що гэта, скажем так,
пытанне прыватна маёй сям'і і пытанне маё забяспечыць гэтую сям'ю. Таму я не пра персаналіі заўсёды казала. Я не разумею лагістычныя манёвры украінскіх прадпрыемцаў. У вас велічэзны рынок. У вас велічэзны на ўзроўні, калі раўнаць з Беларусю, Беларусь маленечкая, але свайго часу сярэдні і малы бізнес себе пачувалі даволі такі комфортна. Ва Ўкраіне, калі паглыблена на ўсё гэта глядзець, у мяне просто гэты пазл не складаецца. Вось пан Васіль, ён у прыватным сектары працуе, правильно? І тое, што я назіраю з прыватным, гэта просто... У мяне такое пачуццё, што фраза «я пацісну руку астатняму прадпрымальніку» яна належыць не Лукашэнке. Шчыра кажу. Я, як прыватны прадпрымальнік, разгарнуцца і да сёння не магу. Мне не атрымліваецца. У мяне то там заслонка стаіць, то там падаткі шалёныя, то там яшчэ што. І я пры ўсім сваім жаданні выкарыстоўваць свае там знанні, выкарыстоўваць свой досвед, быць нейкай карыснай, у мяне не атрымліваецца не таму, што ў мяне жадання няма, а таму, што ў мяне магчымасці няма. 7 месяцаў я ўвогуле не мала права працаваць. Што такое 7 месяцаў для спецыяліста, якой не практикуецца? Ну, це з одного боку, а я по-другому перефразую. А що таке родині, яка не отримує 7 місяців коштів? Ну, це Мені так. нема фінансування, я і на сёння на шиї свайго брата вішу. Я і на сёння, ён, мне ўжо сорамна казаць пра гэта, але ён бачыць сітуацыю, ён кажа, як я тебе кіну, а хто тобі буде допомагати? У мяне брат вайсковы, ён з вайсковых цягне маю сям'ю. Гэта да пытання гранты, калі піляць, у мяне ўсе ў мае атачэнні, яны кажуць, зачыніце рот. Ён мала таго, што ён яе абараняе з зброяй у руках, дык ён яшчэ і цягне сям'ю, мяне і маіх 2 дзяцей, у мяне і падлеткі. Я не магу ім проста бараболі наварыць і сказаць, вот сёння мы кушаем картопельку смачную з соусам, там трэба і мяска, і рыбку пакласці. Таму я кажу, а магчымасці мае, я яшчэ раз скажу, не таму, што я гультаю, або ў мяне няма жадання працаваць, або я не магу рэалізаваць сябе. Кажуць, так, можаш сябе рэалізаваць. У серую я працаваць не буду ва Ўкраіне. Гэта прынцыповая пазіцыя. У мяне за плячымі магістарская дысертацыя па падатках, дзе я сама сваёй рукой пісала, што падаткі гэта асноўнае, што фармуе бюджэт. І калі я супярэчу сваёй працы, дзе я заклікала плаціце падаткі, а іншы бок заклікала зрабіце гэтыя падаткі аб'ектыўнымі, а не грабаванымі. Вось, я спадзяюся, адказваю на пытанне, Васіль. Тут пытанне не ў Порахе і не ў Зеленскім. Гэта сістэмнае парушэнне, якое я назіраю ўжо 1,5 гады. Я кажу, у Беларусі жах. Калі я прыехала ва Ўкраіне, да, не будьце ачараваны. Я не кажу, што тут дрэнна. Я не разумею, чаму вы не выкарыстоўваеце магчымасці. Вось гэта мне не зразумела. Дякую. Друже Василь, у вас майже було не чути. Та не майже, мене не було взагалі. Ні, коли вас не було, вас дійсно не було чути. Я надіюсь, що у вас все хорошо? Так, все добре. Прийшов, думаю, щоб ви без мене не завершили стрім. Я вас зрозумів. А до вас буде стрім іти сам по собі. Ну і Руслан Юпин написав, так, нехай тепер, так, ще попереднє. Так, а де ж було про програмування? Так, податки можуть, от так. Так, а де ж я пропустив коментар? В програмуванні кожні 3 місяці простою це деградація розвитку на рік. Ну, це щодо того, про динаміку і як має все рухатися. Ось. Ну, і Хелен, коли йшла мова про картоплю, насправді, чому картопля у нас дешева? А, до речі, в Білорусі я десь бачив ресурс, який сказали, що картопля щось коштує за хмарні ціни. Доляр коштує кілограм картоплі зараз у Білорусі. Скільки? Доляр. Так, а у нас коштує, я тиждень назад бачив ціну 7,50, не знаю, як зараз. Ну, я брала останній раз по 8. Ну, так у нас, виходить, картопля в 3,5 рази дешевша, ніж... А як же... Хто з нас бульбаші, вибачте мене слово. Так. Ні, ну дивно.
Ну і по логіки, так як олія сильно... Чого дивно? Чекайте, які ґрунти в Білорусі, які ґрунти в нас? Це просто це Ні, я про ярлики, інше, які друже Василь. навішані. Ми говорили тільки, що Хелен казала, що у нас сильно подорожчала олія. Національний Так і продукт. було. Національний продукт. І олія ж у нас теж, як то кажуть, не в магазині росте, а на полі. І поля хороші. Дивіться, здорожчання олії дуже проста причина. Україна Експортер. друга країна в світі по експорту кукурудзи. І відповідно з такими країнами, як Україна, заключаються фьючерсні контракти, де майбутній врожай має бути, якщо він там не квотується, має бути законтрактований. Тому виходить так, що зараз вже ж врожай відбувся, зараз там олійні ці всі підприємства там зробили там ту олію, що треба, все інше. Це кукурудза, а по соняшнику теж ми там в трійці. І ми продали цю олію по контрактним цінам, і виходить так, що в нас сформувався певний дефіцит і піднялася ціна. В сусідній Польщі наша же олія, яка там куплена по 70-80 центів, коштує $1, а в нас майже $2. Майже 2. Ну, так, і українка кохана, дівчинка, вітаю вас. Питання ціни олії – це питання монополії олійного ринку, близької до сьогоднішньої влади, жадібної істоти. Бо в Європі ціна на українську олію без суттєвих змін 1,4, 1,7 за літр. Це, мабуть, в таких країнах, як, мабуть, Німеччина або Франція, або ще. Бо насправді я бачив на якомусь ресурсі олія в Чехії коштувала щось на межі 35 крон, друзі. А у їхній долар, верніше їхня крона майже як наша гривня. Грубо кажучи, одна крона, 1,1 гривні. Якщо перевести 35 крон, це максимум аж 38 гривень на наші гроші, що ніяк не відображає ту ціну, яка нині є. Це зрозуміло. Тому жадібність влади, я з українкою коханою дуже-дуже сильно згоден. Це не жадібність, я би не трактувала це як жадібність влади. Це відсутність адміністративного ресурсу, відсутність менеджменту, відсутність маркетингу. Це ж все дуже сильно пов'язано між собою. Антимонопольний комітет. Антимонопольний комітет. Я в Білорусі ще під час свого навчання, в нас всі були маркетологами. Я все не могла зрозуміти, як при такій кількості рекламщиків наша продукція, вона ніде не продається. Тобто, так якщо вона не конкурентно здатна, наприклад, як вона буде продаватися? Що питання не в маркетологах, а в тому, що це говно втюхать немає кому, умовно кажучи. Те ж саме тут. Це комплексно все має бути. Розумієте, не може вчитель, умовно кажучи, безміло працювати. Не може. Якщо там не інтерактивна ця дошка. А з крейдою? З крейдою, так. Дивіться, Хелен, на хвилиночку. Цю продукцію, яку виробляють застарілі підприємства у вас по великому рахунку, їх дотації робить держава. Так. Умовно кажучи, держава сама винна в тому, що вона робить продукцію по ціні конкурентною. Дуже багато дуже багато білоруської продукції обвалюють експортний ринок товарів, бо при тих одних і тих же собівартість продукції приблизно однакова в кондитерській галузі. А те, що ту цукерку квотує ще на 50% держава, то підприємство може цим скористатися і умовно демпінгувати. Але це можна один раз зробити, це можна ще раз надурити. Коли продукція не конкурентна по своїм смаковим, чи візуальним, чи навіть якимось усучасненим, вона не продається навіть за дешеву ціну. Тому білоруський уряд сам винний в тому, що вони квотували і дотували і таким чином робили гірше тому виробнику. Він не вдосконалював виробництво, він не робив свій бізнес ефективним.
Пан Так тому Василь, і- треба розуміти, що Білорусь гэта вялікі завод по вырабленню чапельнікаў, разумееце? Вось мне Що калі таке кажуць, што чапельнікі? такое эканоміка Беларусі, я кажу, у нас ёсць вялікі завод, ён вырабляе чапельнікі. Ён нібыта нешта выпускае, але гэта на халеру нікому не патрэбна. Хрень така. А така хрень, пане Василю, що вона нікому не треба. А мені розповідали на МТЗ, як вони відправляють в Пакистани, в різні країни, туди, на юга, що називається, відправляють свою продукцію. Вона їде вся в маслі, вона не запакована. В то масло під час транспортировки попадає пісок. І цей абразив з маслом і з піском, в яких плавають деталі, і вони кажуть, туди половина продукції фізично не доїжджає, тому що вона упакована неправильно. Ми ще потім деталі, як той, знаєте, анекдот з цим запорожцем, де купуєш запорожця, тобі ще 2 відра гвоздей дають, ну, цих деталі дають. Те ж саме з МТЗ нашим відбувається. Трактори відправляють, вони приходять ржаві вже туди. І ще потім доганяють це деталями, тому що ці карчі треба чимось ремонтувати якось. Оце білоруська продукція. Чуєш, Хелен, а я ось з тобою не згоден. Ти кажеш, була група, в якій маркетологи. А хто оцей міф зробив, де наші з відкритими ртами, а білоруська продукція ГОСТ, а білоруська продукція якісна, смачна. В нас з'являлися білоруські колбаси, білоруські продукти, дуже такі бялая бяроза морожено, бялая бяроза пельмені. І от такий, це ж маркетинг, це так щоки надули, що Слухайте, ну коли білоруський люблять трикотаж то піпець. морожене, послухайте, коли люблять мороженое, після обосраної корови ти погляди на її, яна ж вся обосрана. Ось гэта молоко трапляє у Так зразу з виробництво. шоколадом виходить. Ну то не питання, що я буду спрачатися, пан Василь. Ну нехай воно, мабуть, смачне, тому що воно дійсно відрізняється від українського, де помиту корову доять спеціальними засобами, Я за вручную. маркетологів. Маркетологи вбили в голову нам, українцям, що білоруське це добре. Наші білоруські мази купували в київські автобуси, розумієш? Слухайте, ну вам було легче гэта говно утюхать, розумієте? Ви ж не бачили наших обосраних коров? Не бачу. От так. Маркетологи нам про це не розказували. От так. Ти знаєш, як група маркетологів приїхала в село надої збільшувати? Анекдот. Коротше, приїхала білоруська група маркетологів в село надої збільшувати. Проробили 2 неділі, здохло 200 коров. Трамп з Києва дає 10 гривень. Ви фундаментальні невігласи світом правлять фінансисти та юристи. Винувати я й ви тут усі, що не трахали Порошенка за незаміну 100 суддів прокурорів. Дожалілися Порошенка, отримуйте та смокчить, на жаль. Угу. От такої. Трамп це Трамп з Києва сказав. Трампові Да, і маркетологи кажуть, так, міняємо стратегію. За тиждень поміняли стратегію, ще 100 корів здохло. Ну, вони кажуть, так, срочні збори, міняємо тактику, міняємо концепцію, ребрендінг, рестайлінг, коротше кажучи, на місяць їхніх перебування з 500 коров лишилося 4. Та й село женуть їх вилами з села, таку біжуть, вони типа за ними, типа, звізділей їм дають. Вони зупинилися на краю села. Ну, типа, ну а що, ну чого ви нас так, от, мол, виганяєте? Да, у нас ще стільки ідей всяких було, блін. А ні, ідеї то втюх, але коров то нема. Ну так, друже Василю, хочу сказати, що ми майже 2 години в етері. Певні питання ми піднімали. От якщо у вас на порядку денному ще щось є. Не, ну мені, даруйте, я коли бачу, що новина нейка прийшла, мені оптимізму вона не вселяє, але у мене зараз папка новин абсолютно пустая, тому я сподіваюся, що сьогодні нічого критичного не відбудеться. Єдине, що... Хелен, бери оцей жмут бумагу, кидай так на камеру. На сьогодні новин Більш немає. немає. Або відсутність поганих новин – це чудова новина. Так, Правда. це для нас новина, але я хотіла би нагадати про наших політичних зневолених, сябри, коли ласка. Дима Козлов застався без права на листування, без права на
а таварку без права на атрыманне пакункаў. Мы глядзім за ім, сачым, што адбываецца. Я удакладняю інфармацыю, якім чынам мы можам дагрукацца да яго. На жаль, на сённяшні дзень гэта вось той чалавек з кагорты, якіх неабходна абсалютна з усіх бакоў ізаляваць, спыніць. Ведаеце, у ГУЛАГу таксама было 15 год без права ліставання. Таму наша ўсеагульная падтрымка, так або інакш яны атрымліваюць звесткі з волі. Гэта не можа атрымаць Мікалай Статкевіч, ён знаходзіцца адзін у адзіночцы, але тым не менш мы дзівуемся таму, як ён крапкава, але вельмі якасна нам надае інфармацыю, што яму вядома і як ён гэта бачыць. Таму, калі ласка, каманда дысідэнтаў, наша каманда, заходите на сайты, становитесь хранителями, там ёсць рахункі, куды вы можете надаваць дапамогу. Беларусы замежжа, тыя, хто выехалі, нашы рэлаканты, хто ўжо адаптаваўся ў краінах, у якіх знаходзяцца. Хто, як не мы, павінны зараз падставіць сваё плечо. Асабіста тым, каму ўжо дапамаглі. Свайго часу знайшліся людзі, якія сваё плечо падставілі вам. Будьце чэмнымі. Зараз вы ім вельмі патрэбны. У нас была маленечкая колькасць валанцёраў, і мы падтрымлівалі палітвязняў. Зараз у кожнага з вас ёсць магчымасць стаць таксама хранителем, валанцёрам і надаваць дапамогу. Таму я вас закликаю. Свободу Зміцеру Козлову. Свободу Серому Коту і свободу Миколаю Статкевичу, Сергію Спарушу. Бажаю вас усім вивчити закон Парето і намагайтеся належати до 20 з 80 інтелекту. Самий геніальний піарник – це фашист Донецький. Зароблю грошей, він мене поробить президентом України. Принцип Парето ніхто не відміняв. 80% продажів роблять 20% торгівельних точок. Тому давайте фокусуватися на чомусь важному і не відволікатися на якісь дрібні відгалуження, тому що коли ми сфокусовані, ми отримаємо не менше 80% результату. Друзі, Василь Васильович, давайте героям поставимо на завершення, дамо Тойву слово на завершальне слово. Передаємо вітання Анатолію Сайгону, він нас дивиться, але тимчасово не може з нами приймати участь у посиденьках, але це дуже тимчасово і сподіваюся, наша команда скоро буде з Білоруським фронтом потихеньку відновлюватися і фундатори з'являться в тих 4 віконечках і наші дорогі гості, друзі, будуть разом з нами. Так, сподіваюся. Чекаємо. Я вітаюся з моєю аудиторією, тому що ми з вами героїв не послухаємо, але ми побачимося з вами завтра у ефірі. А ти можеш акапельно їм заспівати це? Ви хочете, щоб я Батько наш Бандера. Ви хочете, щоб я рештки аудиторії стратила, тому що у їх вуха позагортаються, пан Василь? Ви мене зараз на злочинство штовхаєте просто. Хелен, цих зараз 20, 30, 15, їх вже нічого не злякає, нічого. Вони будуть з нами при будь-яких розкладах. Тойво Тракс, дякую вам за участь, вам слово на завершення. Спасибо. Спасибо большое. Как я все не понимаю, не понимаю, что вы там говорите, но я постараюсь слушать и понимать, сколько я могу. И мне очень интересно, так сказать, проникнуть на ваш мир немножко. И понимать это. Зеленський ефективний 73 ЦРС, так, бо він підкорив бидло. На жаль, Зеленський скористався, бо він бидло підкорив. Тойво, продовжуйте, бо в нас тут ще дотепні. Ну и, конечно, я чувствую себя немножко посторонним, потому что я живу чуточку в другом мире, но очень интересно слушать это все, очень интересно видеть вас, видеть
ваши настроения, в общем-то. И я хочу посылать мои горячие пожелания Анатолию Сайгону, где он, в общем-то, исчез куда-то. Что с ним? Важкі часи. Як Білорусь, так і переживають і білоруські блогери. І він зараз, на жаль, он, к сожалению, сейчас не может громко говорить. Я б сказала, на Гоголі не може нічого казати. Да, ну, пусть громко. Поэтому Ми кричимо за їх. он сейчас, вопрос свободы – это вопрос его выживания, его жизни. Поэтому, если сейчас выбрать путь, тот, который он готов к этому пути, он может потерять жизнь. Поэтому мы Анатолію Івановичу бажаємо міцного здоров'я, і ми знаємо секрет успіху того життя, і його життя, і те, що він пережив, те, що він подолав таку важку хворобу. І я вже говорив, що якщо влада спробує відібрати в нього свободу, це буде рівносильно відбору життя і Підписання приговору. Так. Жаль. Згоден з вами. Тому, друзі, дякуємо всім, хто був на цих наших 146-х посиденьках. Будемо так от шкутильгаючи йти разом з нашими сябрами до перемоги і не втрачати надію. Короткое слово. Тойво, я хотел бы поправить немножко. Вот весь ваш спич, он почти был точен и выверен, за исключением еще одного такого момента. Вы знаете, вы как О, Мирам. не все другие украинцы, понимаете, что я имею в виду? У вас есть возможность зайти на наш стрим. Ну, есть люди, друзья наши, которые бы хотели зайти и заходят по возможности там или по-другому. Но я хотел бы еще отметить одну вашу очень хорошую и сильную сторону. Кроме того, что вы можете сказать и выслушать, вы еще и українською долучаєтеся, як це буде російською дружиною. Присоединитесь. Вы присоединились к нашему благородному делу поддержки семей, и те ваши не только медийные, но и финансовые вливания в поддержку наших семей, как нельзя лучше говорят о вашем большом сердце и о том, как вы уболеваете за нашу страну. Спасибо. Я продолжаю, в общем, это делать. Так что я очень, так сказать, переживаю. Вы метко это делаете. Таким ударом конкретным, как был хороший удар джеб у Владимира Кличко, когда он одним джебом мог уложить. Это, знаете, как тонна это 1000. А вы 1000 всегда заряжаете, поэтому очень четко и метко делаете. Спасибо. Но видите, я не хочу никак хвастаться, но 1000 гривен для меня вообще не проблема. Так что... Понимаете, 10-15 гривень. Будьте як Тойво. Для вас 100 не проблема, значить 100 не проблема. Будьте як Тойво, і дякую, що підтримуєте наш проект, бо без вашої підтримки, без нашої участі, нашим сім'ям буде не набагато легше. С удовольствием я буду продолжать, но я думаю, что хоть 4 раза в год. Это круто, это круто. Рождество. А как у вас Рождество? Вообще-то 24-го будет? Или в январе? Половина Украины празднует 24 декабря. Да. Это Украинская православная церковь, греко-католическая и католическая. А московский пархат, или же сталинский пархат, или еще как-то по-другому, они придерживаются другой традиции. І я бачив чудове сумісне інтерв'ю Епіфанія і Шевчука, і вони дуже мудро сказали, що
Питання зараз рвати вірян, рвати зараз одних, ламати через коліно і ставити їх на новий лад, інших ще не будуть. Це має перейти еволюційно, і я повністю погоджуюся. Так, Ну, як значит, вам радостного Рождества через месяц. Дякую, друзі. А я хочу сказати, що Трамп з Києва сказав, що Donat.ua його вже забанив, більше донатів не буде, лягайте всі спати. І хочу порадіти за свого знайомого товариша Баурима, Василь, салам, все у мене отак. Мірам, ми з Куатом і всі за тебе дуже-дуже раді. Удачі тобі, хай тобі щастить. Спасибо и удачи вам. И я думаю, что я иногда включаюсь. Включайтесь, З удовольствием. Да, и если не могу включаться, буду делать немножко часто там. Так что я вас почти всегда, каждый четверг я посмотрю. Даже если не участвую. Но Мысленно на расстоянии вы с нами. Так, побач з нами. да, я всегда с вами. Так что очень такой сердечный привет из Эстонии. Сегодня до свидания. Да. До побачення. Дякую. Друзі, до побачення. І Вальдемар каже, що Василь, буде донат на цукерки в декабрі. І це жирна крапка. Данке Шон Вальдемар. Чекаємо ваш донейт для нашого проекту. Всім до побачення, до нових Все зустрічей. добре, друзі. Дякую, Слухаємо Володимир, нашу слава об'єднавчу Україні. пісню героям. До побачення.